Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. І спочатку коротко про основні події у випуску. До Інгульського відділу поліції надійшло повідомлення про вбивство людини. Зараз на місці події працює слідчо-оперативна група, а також дорожньо-транспортні пригоди із травмованими людьми. Такі підсумки вівторка. Спартакіада серед людей з інвалідністю стартувала сьогодні у дитячому таборі «Дельфін». Сьогодні в одній з миколаївських недобудов на проспекті Миру знайшли тіло невідомого чоловіка з ножовими пораненнями. Повідомлення про це надійшло до Інгульського відділу поліції головного управління поліції. На п'ятому поверсі цієї закинутої недобудови було знайдено тіло чоловіка з ножовими пораненнями. Зараз тут працює слідчо-оперативна група. Сьогодні до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла чоловіка у покинутому недобудованому багатоповерховому будинку. На тілі чоловіка експерти виявили ножові поранення, зараз встановлюється його особа, а також вживаються заходи для встановлення осіб, причетних до вчинення вказаного злочину. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство та проводиться розслідування. Поліцію викликали працівники гуртожитку коледжу культури та мистецтв. Їх про це попросили подружжя, яке бачило тіло. Кучерявий його, але я його перший раз тільки і бачила. А ось Бодя його постійно знав. Це мій чоловік. Інший знайшов. Прийшов, говорить, підемте до мене, там труп лежить. Може, Бодя його знає. Був другом. Я йому просто сказав, зав'язуй з цією системою. Ти возиш товар, хоч думай головою. Ну і все. Його сьогодні забрали. Перерізана шия, і це не рахуючи ножові поранення. Я все це бачив на власні очі. До Інгульського відділку поліції забрали свідка, який і знайшов тіло. Час смерті встановлюватимуть судмедексперти. Версії, чому скоєне вбивство, в поліції поки не оприлюднюють. Встановлюють особу вбитого. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У центральному районі Миколаєва знайдено тіло військового контрактника. Чоловік служив у 79-й окремій Миколаївській десантно-штурмовій бригаді. За попередньою версією слідства, він наклав на себе руки. У службі бригади інформацію підтвердили. 27 серпня 2018 року вчора в одному з домоволодінь центрального району було виявлене тіло військовослужбовця військової служби за контрактом бригади без ознак життя. Попередня причина смерті – механічна асфіксія через повішення. Зараз тривають слідчі дії. Причини самогубства правоохоронцям поки невідомі. Військовий був знайдений повішеним домовласницею будинку, в якому він знімав кімнату з іншими військовими. Зараз за вказаним фактом слідчими центрального відділу поліції розпочато кримінальне провадження, як того вимагає процедура у подібних випадках. Це частина 1 статті 115 Кримінального кодексу України, умисне вбивство з позначкою самогубство, причини суїциду та інші обставини трагедії встановлює слідство. Сьогодні одразу 4 автомобілі зіткнулись на 113-му кілометрі траси Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Дорожньо-транспортна пригода сталася в районі села Половинки. Зіштовхнулись два великовантажних авто – Рено, мікроавтобус Mercedes-Benz та легковик Volkswagen. Одна з фур зачепила іншу, через що Рено виїхав на зустрічну смугу, по якій рухались мікроавтобус і легковик. В результаті зіткнення фуру і мікроавтобус відкинула у кювет. Внаслідок автопригоди тілесні ушкодження отримав водій мікроавтобусу, який отримав медичну допомогу на місці події. Розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки». Наразі тривають слідчі дії. І в Миколаєві на перетині вулиць Лягіна та Защука сталася дорожньо-транспортна пригода, травмована людина. Москвич рухався по вулиці Защука з боку вулиці Корабеля у бік вулиці Декабристів, а ВАЗ-2108 їхав по Лягіна у бік вулиці Прикордонної, коли врізався у Москвич. Від удару той перекинувся на бік. Автомобілі отримали механічні пошкодження. Наслідок автопригоди тілесні ушкодження отримала неповнолітня пасажирка автомобілю «Москвич», яку було доставлено до медичного закладу. Наразі вирішується питання щодо внесення події до єдиного реєстру судових рішень. І про стан постраждалих у дорожньо-транспортних пригодах розповів речник управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев. У
Всі пацієнти в результаті дорожньо-транспортної пригоди бригадою швидкої медичної допомоги доставлено до різних відділень лікарні швидкої медичної допомоги. Стан пацієнтів різний, вони отримали травми різного ступеня тяжкості і зараз отримують всю необхідну медичну допомогу. Працюють фахівці, життю поки нічого не загрожує, але прогнози ми поки не беремось робити. Фахівці головного управління Держпродспоживслужби у Миколаївській області виявили фальсифіковане масло. Був здійснений виїзд на підприємство, що займається реалізацією харчової продукції з метою встановлення фактів реалізації масла білоруського. Та у відповідності до прийнятого рішення було провести відбір зразків продукції для проведення лабораторних досліджень. На момент приїзду державних інспекторів в часті реалізації вже даної продукції не було встановлено. Нами було здійснено ще один виїзд на підприємство, де знаходився один зразок даного масла, ми його відібрали. І на сьогоднішній день ми маємо протокол випробування номер 917/10 від 23.08.2018 року, де зазначено, що в маслі важкове білоруське 82,5% жиру, де повинно бути, от, знаходиться 96%, це масова частка немолочного жиру. Тобто рослинного жиру, що є фальсифікатом. Проводяться далі виявлення, хто є власником цієї продукції, хто є виробником, тому що на етикетці не було зазначено виробника. Тому ми зараз проводимо розслідування для того, щоб встановити, хто займається фальсифікатом даної продукції. До Миколаєва масло надійшло з міста Одеси і сьогодні був направлений лист від Держпродспоживслужби в Миколаївській області до головного управління Держпродспоживслужби Одеської області, аби встановити виробника цієї продукції. З 1 вересня в Україні буде відключено аналогове мовлення. Телеканали вестимуть його у цифрі. Населенню слід придбати ТВ-тюнери, якщо у будинку немає кабельного або супутникового телебачення. Аналог збережеться на обмеженій території та для певної категорії телеканалів. Національна рада очікує ухвалення змін до постанови Кабінету міністрів до плану використання плану РЧР, що дозволить до кінця року продовжити роботу передавачів, що поширюють програми на кордоні з Російською Федерацією, програми НСТУ та місцеве мовлення до кінця 2018 року. Таким чином, 758 передавачів продовжать роботу до кінця поточного року. Це складає 40% від загальної кількості аналогових передавачів. На Миколаївщині можливість вести аналогове мовлення до кінця нинішнього року отримують 3 місцевих телеканали. На нашій області, на більшості території залишаться лише телеканали НСТУ, тобто ЮА-1 та телеканал Миколаїв. У місті Миколаєві ще залишиться 35-й канал, а у місті Первомайську – Олта. Тобто це ті місцеві телеканали, які не отримали ліцензії на цифрове мовлення, але мають отримати її до кінця року. Я думаю, на сьогодні 90% людей розуміє, що працювати з аналогом, який, ну, вибачте, в 1936 році вімкнувся і, мабуть, трошки застарів і з'їдає дуже багато частотного ресурсу, а це наше загальне добро, його можна продавати, отримувати прибутки для нашого пенсійного фонду і, головне, на цьому частотному ресурсі можна запускати наступні технології 4G, 5G. У Нацраді стверджують, що роблять це можливе, аби сигнал отримували в кожній оселі. На сьогодні є ажіотажний попит, тому що говорилося про це багато, говорилося про це декілька років. За останні 3 місяці, ну, я просто не знаю в області, наприклад, жодного ЗМІ, де не вийшло б матеріалу, де говорилося б купуйте приставки. Особисто я купив 3 місяці тому за 280 гривень, це не настільки значна, я думаю, все-таки сума. Діти, онуки можуть скинутися бабусі по 50 гривень і купити цю приставку.
Потім є ще такий вихід, як звертатися все-таки до органів соціального захисту, дзвонити на гарячі лінії, казати про цю проблему, тому що і Національна рада звернулася з листом до очільників областей. Наскільки я знаю, Кабінет міністрів готує такого листа. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському дитячому оздоровчому таборі «Дельфін» розпочалась 9-та спартакіада серед людей з інвалідністю. Участь взяли команди зі всіх районів області. Участь у спартакіаді взяли 87 людей з інвалідністю. Змагалися у 6 видах спорту – дартс, боча, баскетбол, городки, кульова стрільба, кеглі. Ну, це не спортивні такі, можна сказати, види спорту, а це для общерозвиваючі, загальнорозвиваючі види спорту. Як завжди будемо оцінювати, хто краще, краще, вище, сильніше. Це основні олімпійські такі критерії, які є. Мета спартакіади – реабілітація людей з інвалідністю та залучення їх до активного способу життя. Люди з інвалідністю дуже чекають цього заходу, тому що для них це не просто втілення якоїсь жаги до життя. Це не просто демонстрація своєї спортивної майстерності. Це і спілкування, це обмін досвідом, це навіть зав'язування дружніх, а інколи і сімейних любовних стосунків. Тому вони з радістю їдуть сюди, бачать своїх друзів, своїх колег. І ну, для них це велике-велике свято. Кожній команді – 3 людини. На території табору розмістили 6 спортивних локацій. Валентина Кривоносова з командою приїхала з Вознесенську. У жінки перша група інвалідності. Ви знаєте, мені подобається дуже, що ми тут спілкуємося між собою ще. Крім того, що спорт, ми ще спілкуємося. Ми друг другу розповідаємо свої досягнення і ділимося ними. От. І якщо комусь треба, ми завжди йдемо на зустріч. На спортивному майданчику учасники грають у бочу. Річна Лілія Калька має другу групу інвалідності. Приїхала з Очакова, перемогла у першому турі бочі. Да, неплохо. Єдине, що в цьому році були зовсім інші м'ячики. Так, непогано. Єдине, що в цьому році були трохи інші м'ячики. Трошки вони відрізняються за вагою, і тому потрібно було пристосуватися до нових м'ячиків. А так все непогано. Цей вид спорту спочатку був призначений для людей, хворих на дитячий церебральний параліч та з ураженням опорно-рухового апарату, у людей з хворими руками. Потім цей вид спорту трошки модернізували, і тепер в цей вид спорту грають всі інші інваліди. Він дуже цікавий, він легкий і він схожий десь на боулінг. Ось такий міні-боулінг для хворих людей, у яких не працюють руки. Дуже цікавий. Там влучність потрібна і розрахунок. 46-річний Олег Карпенко приїхав з міста Первомайськ. В інвалідному візку 27 років. Змагався у кульовій стрільбі. Після 3 пробних пострілів – 5 залікових. Зараз я займався кульовою стрільбою. Це такий вид змагання, в який потребує концентрації, уваги, зосередженості. Ну і результати відповідні. Я відстрілявся. Саме поганий в мене, будемо так казати, результат – сімірка. Там маю десятку, 2 дев'ятки маю, 8 і 7. Результати спартакіади оголосять 29 серпня. За підсумками змагань сформують збірну команду області 6 спортсменів. У вересні вони візьмуть участь у всеукраїнській спартакіаді громадської організації «Всеукраїнська організація «Союз осіб з інвалідністю». Світлана Клюсова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
29 серпня в Україні вшановують пам'ять загиблих учасників антитерористичної операції. Громадська організація «Асоціація учасників та інвалідів АТО» запрошує миколаївців взяти участь у даному заході та прийти 29 серпня до меморіалу «Струни пам'яті» для вшанування пам'яті загиблих, покладання квітів та запалювання свічок. Збір о 20:00 біля обласного будинку творчості учнів за адресою вулиця Адміральська, 31/1 навпроти пам'ятника Ульшанця. І на сьогодні це вся інформація. Я з вами прощаюся і бажаю всього найкращого. Бережіть себе.